Привіт, друзі! Якщо ви дивилися наше попереднє відео про точку Немо, тоді величезне дякую за перегляд, лайки, коментарі та вашу зацікавленість. Ваші реакції, запитання і дискусії під відео – це те, що робить цей канал справді живим. І одне з найцікавіших запитань, що я отримала – чому б не відправити їх просто на сонце? Це чудове запитання, на перший погляд, логічне, просте та навіть епічне. Але відповідь на нього далеко не очевидна. І саме про це ми сьогодні поговоримо. У цьому відео ми розберемо, чому відправити сміття в сонце – це одна з найважчих речей у сонячній системі і як працює вся ця космічна екологія насправді. Тож, якщо ви коли-небудь думали, чому ми не викидаємо космічне сміття у зірку, це відео для вас. І ще раз величезне дякую за вашу підтримку, за коментарі, за те, що ви з нами. Без вас цього б не було. Уявіть собі, величезна ракета здіймається в небо, прориваючись крізь атмосферу, залишаючи по собі хмару вогню та диму. Місія виконана, супутник вийшов на орбіту, але що далі? Відпрацьовані ступені ракети, старі космічні станції, відпрацьовані двигуни, вони не просто зникають. Вони стають частиною космічного сміття, яке обертається навколо Землі. І тут виникає логічне питання, чому б не відправити все це прямо в сонце, цей гігантський космічний крематорій, який здатен знищити будь-що. На перший погляд, ідея здається ідеальною. Сонце – це розпечена куля з температурою понад 15 мільйонів градусів за Цельсієм у ядрі, а на поверхні – близько 5500 градусів Цельсія. Будь-який матеріал, що потрапить туди, миттєво зруйнується, перетворившись на плазму. Навіщо тоді турбуватися про океан, корозію, екологію, якщо можна просто викинути все у велетенську піч? Але це практично неможливо зробити навіть з сучасними технологіями. І не тому, що ми не можемо досягти сонця, а тому, що, щоб до нього дістатися, треба спочатку зупинитися. Так, ви почули правильно, зупинитися в космосі. Наша Земля обертається навколо Сонця з космічною швидкістю близько 30 км на секунду. Це означає, що будь-який об'єкт, запущений з Землі, вже має цю швидкість, так би мовити, у подарунок. Щоб впасти на Сонце, цю швидкість потрібно повністю позбутися, буквально загальмувати в космосі. А це вимагає надзвичайної кількості енергії. Наприклад, щоб вийти на низьку навколоземну орбіту, потрібно розігнатися до 7,8 км за секунду. А щоб впасти на Сонце, потрібно витратити енергію, еквівалентну приблизно 55 км на секунду. Це у 6-7 разів більше, ніж потрібно для виходу на орбіту Місяця. Тобто, відправити щось на Сонце коштує набагато дорожче, ніж відправити ту ж ракету на Марс або навіть за межі сонячної системи. Тому замість того, щоб витрачати тонни пального, щоб зупинити об'єкт, щоб він потім впав у Сонце, набагато простіше і дешевше дозволити йому упасти назад на Землю, але під контролем. І ось тут на сцену виходить Тихий океан, точніше, одна його дуже особлива точка. Її називають точка найглибшого безлюддя або точка Немо. Детальніше про неї ви можете дізнатися в моєму попередньому відео. Але чому не відправляти ці об'єкти на високу орбіту, аби вони там висіли назавжди? Такий метод існує, його називають орбітою зберігання або кладовищенською орбітою. Її використовують для геостаціонарних супутників. Але це тимчасове рішення, бо з часом вони можуть зіткнутися з іншим сміттям і створити лавину уламків, так званий ефект Кеслера. Це сценарій, коли кількість космічного сміття настільки зростає, що подальші польоти стають неможливими. Тому затоплення у Тихому океані – це не просто компроміс, а найбезпечніший і найекономічніший варіант, який ми маємо зараз. І ось ще один цікавий факт. Жоден космічний апарат не був спеціально відправлений у Сонце навіть з науковою метою. Але є виняток – зонд NASA Parker Solar Probe, запущений у 2018 році, наблизився до Сонця на відстань менше 7 мільйонів кілометрів. Найближче, куди коли-небудь добирався людський апарат. Але навіть він не падає на Сонце, а обертається навколо нього, використовуючи гравітаційні маневри Венери, щоб зменшити свою швидкість поступово. Тож, навіть щоб досліджувати Сонце, доводиться використовувати найскладніші траєкторії. А щоб знищити сміття, це було б абсолютно економічно неефективно. Отже, замість епічного зникнення в полум'ї зірки, більшість космічних відходів отримує тихе, глибоке поховання серед океанських безодень у місці, де навіть сигнал GPS не дійде, а риби плавають серед уламків минулих епох космічної ери.
Може колись, коли ми навчимося будувати космічні ліфти, ядерні двигуни або антигравітаційні системи, ідея кидати сміття в сонце стане реальністю. Але поки що Тихий океан залишається нашим космічним кладовищем. І, можливо, через кілька століть археологи знайдуть там реліквії нашої доби, як ми зараз знаходимо кораблі минулих століть на дні Атлантики. Так що наступного разу, коли побачите старт ракети, пам'ятайте, її останки, швидше за все, закінчать свій шлях не в полум'ї зірки, а на найглибшому дні океану, у тиші, темряві і повній відокремленості від усього людського. До зустрічі, друзі!